Вітаю! Мене звати Орес Добровольський, і сьогодні ми поговоримо про вольєрний кашель у собак. У цієї хвороби безліч назв. Вольєрний, розплідниковий кашель, парагрип собак, інфекційний ларинготрахеїд. Але як би вона не називалася, по суті, це інфекційне гостре запальне захворювання верхніх дихальних шляхів з високим рівнем заразності у собак. До найчастіших причин виникнення вольєрного кашлю відносять вірус парагрипу собак і бактерію бордетела. Але причин, що викликали інфекційний ларинготрахеїд, набагато більше. Це можуть бути і герпес-вірус собак, аденовірус, мікоплазма, хламідії та інші. До перших ознак інфекційного ларинготрахеїту можна віднести напади сухого затяжного кашлю, які закінчуються відхаркуванням мокротиння. Даний симптом інколи сплутають із блювотою. Незважаючи на збережену активність і апетит, у тварини може спостерігатись підвищена температура тіла. Часто відмічається нежить і кон'юнктивіт, а під час огляду можна побачити запалену глотку та збільшені лімфовузли. Зазвичай розплідниковий кашель протікає в легкій або середньо-тяжкій формі. У молодих, практично здорових собак легка форма проходить через 7-10 днів. Але у цуценят, ослаблених або старих тварин захворювання може набути затяжного перебігу. Часто супроводжується приєднанням вторинної мікрофлори з розвитком пневмонії як важкого ускладнення. Тому, як тільки ви помітили перші ознаки у вашої собаки, обов'язково проконсультуйтесь з лікарем. Рання діагностика і швидкий початок лікування важливі для швидкого і повного одужання тварини. Лікування призначає ветеринарний лікар після детального огляду. І, як правило, лікар рекомендує цілий комплекс лікувальних заходів та препаратів, які впливають на причину виникнення, механізм розвитку і полегшують симптоми захворювання. Призначають тепле пиття та покращення умов утримання. Антибіотики призначають лише при підозрі на бактеріальну причину захворювання або при вторинному нашаруванні патогенної мікрофлори. А от імунокоректор призначають майже завжди. У виборі препарату лікар опирається на інструкцію та власний досвід. З розвитком ветеринарії на сьогодні на ринку є широкий вибір саме ветеринарних імунокоректорів. Одним із препаратів, який добре зарекомендував себе серед ветеринарних лікарів у лікуванні вольєрного кашлю, є енгістол. Це комплексний німецький препарат, який стимулює роботу імунної системи при різного роду вірусних інфекціях. Інколи енгістол застосовують і для профілактики після підозрілих контактів з іншими тваринами. Також при сильно вираженому кашлю лікар може додатково призначити тварині відхаркуючі препарати.